Побудувати дитячий майданчик, реконструювати парк або встановити сонячні батареї. Цьогоріч у програмі фінансування громадського бюджету представлені проекти з різних галузей. До Шевченківської райадміністрації щодня приходить понад сотня небайдужих запоріжців. Обирають той проект, який в подальшому принесе користь. Дмитро та Ольга голосують за зведення дитмайданчика у 65-й школі. Ми живемо в цьому районі, любимо цей район, працюємо тут. Діти наші, можливо, в майбутньому будуть ходити в цю школу, хочемо проголосувати за цей проєкт. Не змогли зареєструватися теж на сайті. В минулому році, два роки назад голосували на сайті, в цьому році не вийшло зареєструватися. Посоветували сюди прийти, колеги. Не змогла зареєструватися й Ольга. Жінка прийшла проголосувати за ландшафтний майданчик 101-ї школи, бо саме там навчаються її онуки. Не змогла, у мене телефон якраз старий, не можу на сайт зайти, щоб закачати, що там. Дочка зареєструвалась на сайті, закачала і зареєструвалась. А я сюди вирішила прийти, навіть в своє час робоче, оторвалася від роботи на півчасика і вирішила прийти. Ось такі от діла, щоб внучки і внуку добре вчити. У райадміністрації пояснюють причину виникнення проблем у запоріжців під час самостійного реєстрування. На жаль, багато з них не можуть проголосувати в інтернеті. Сайт не працює, банкінг не кожен може, не кожного є банкінг. У дитини 16 років ще банкінгу немає. У дідуся бабусі також немає банкінгу. Цьогоріч наявність банкінгу, тобто дистанційного банківського обслуговування для самостійного голосування, обов'язкова. Саме так організатори прагнуть уникнути підтасовки голосів. Дані картки, виключно її номер проситься для того, що по ньому система банкінгу ID ідентифікує цю людину. І далі вже заповнювати нічого не потрібно, тільки проголосувати. Якщо банкінгу немає, людина може прийти до райадміністрації чи міськвиконкому та проголосувати там. Спеціалісти допомагають зареєструватися. Для цього містяни заповнюють спецбланк, у якому зазначають свої ім'я та прізвище, серію паспорту чи ID-картки. Після підписання згоди на обробку персональних даних працівник вносить усі відомості на сайт, зазначаючи обраний проєкт. А ще людина повинна особисто закинути бланк до скриньки виборців. Проголосувати можна до 30 вересня включно. Кількість проєктів, які отримають фінансування, можна буде дізнатися наприкінці голосування. Усе залежить від заявленої суми на проєкти. Всього у громадському бюджеті на ідеї запоріжців передбачено 10 мільйонів гривень. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал Z.